Доброго здоров'я всім шанувальникам подільських дивоцвітів! Кожного року в театрі на городі, що на Оратівщині, відбуваються фестивалі, святкові концерти. Приїжджають народні, заслужені артисти України, артисти театру і кіно. Частими гостями є й аматорські колективи Вінниччини, Київщини та Черкащини. До чого це я кажу? Сьогодні дивоцвіти познайомлять вас, шанувальники народної творчості, з неординарними жінками, фольклористками із Кам'яногірки Оратівського району, які в своєму селі за декілька років зробили культурну революцію. Вже 4 роки поспіль приїздять вони до театру на городі, на своїх підводах, щоб придивитися, прицінитися, хто що співає. І сидячи в глядацькій аудиторії на городі, мріяли хоч би разочок виступити на цій сцені. І ось цього року їхня мрія здійснилася. Аматорський фольклорний ансамбль «Сусідоньки» із Кам'яногірки Оратівський райвідділ культури включив до програми свята «Єднаймося, люба родину». Того дня заспівали жінки українську народну пісню. Полі береза, а у полі трава, до хто йде не минає, березо лама. До хто йде не минає, березо лама. Дізналися жінки, що у фестивалі буде брати участь вінницький співак Юрій Грицюк. Напередодні свята вони перейнялися його сирітською долею, подивившись авторську програму «Будьмо знайомі» на каналі ВДТ. І ось коли Юрій Грицюк завершував виконувати свою пісню «Мамо, моя мамо», на сцену вийшли кам'яногірські сусідоньки із хлібом сіллю. І відбулася імпровізація, якої не було в програмі свята. Вітаю тебе, синочку. І ось, синочку, всі твої мами. А мама Катерина вирішила спекти коровай для нашого Юри. Мабуть, назва фестивалю «Єднаймося, любо, родино» так добре підійшла до цього дійства, щоб 7 жінок назвалися матерями Юрія Грицюка. Посвячення відбулося. Юрій дивився на названих матерів і не міг триматися від сліз, адже своєї мами не пам'ятає, мерла вона. Рідної хати не було, був інтернат, потім ПТУ, а далі боротьба за виживання. 15 липня надійшло із Кам'яногірки до Вінниці запрошення. Сина Юрія хочуть бачити в своєму селі на гостинах 7 названих матерів. І скажіть, будь ласка, як можна не скористатися такою оказією? Тому до цього запрошення прилучилися й ми, телевізійники. Наступного дня вирушили в дорогу, а дорога не близька. Догадуюсь, що творилося в душі Юрія Грицюка. Він, як мала дитина, радів, дивувався, не вірив, що це відбувається з ним насправді. Зупинивши автомобіль неподалік села, захотів пройтися пішки. Добрий день вам! У народі кажуть, хліб усьому голова. Є хліб, буде й пісня. Хлібом сіллю зустрічають гостей, хлібом сіллю матері благословляють дітей. Тож прийміть від нашої громади цей священний дар, символ праці і надії на щасливе майбутнє. Кам'яногірка!
один, як у віно. Ганна Володимирівна Місько, яку називають кам'яногірські жінки хрещеною мамою, запросила гостей до своєї садиби на гостини, на мамині пироги. Наші хрещені, це київські жителі, покинули там своє житло в Києві, всі зручності. Переїхали в село, в рідну мамину хатину, зробили з неї лялючку, ви щоб обійшли та подивилися, яка вона, якщо пропустить Анатолій Миколаєвич військовий був. Ганна Володимирівна в харчовій промисловості здобула гарну пенсію, таку, як і ми. І ось тепер вона тут, коли вона ще працювала, оце вона задумала церкву. Підтримало село, копійки здавали, а гроші здавали, а гроші здавали вони. Вони вдвох, ця сім'я. Якби не вона, церкви в нас би в селі не було б. Якби не наша хрещена і не хрещені, не сиділи б ми ось такий радісний, щасливий день отут за столом. Тому ми вам дуже-дуже вдячні нашій Ганні Володимирівні. Спасибі! Скільки ми тут проводили гарних таких вечорів, стільки бесід. Я вам не можу переказати. Любила, я дуже колектив любила. Всігда писали ми історію, ми тут перечитували, все перечитували. І все вона нам допомагала, все знала. Рід такий, такий рід. Я вам не можу сказати, що дядько означає для села нашого. Підняв його з руїн після війни, потім в скалу. Підняв високо, на найвищу планку, головою у колгоспу був. А потім забрали його в погребище. Борщагівку. І там досяг дуже високих висот. Людина дуже шанована, родина шанована, п'ятничанські. Я співаю, скільки себе пам'ятаю. Пішла в перший клас і вже співали. Ще в мене там одна подруга була, я з Вербівки сама родом, з Вербівськи, сусіднє село. І ми співали перший клас, вийшли на сцену, нас вчив вчитель був, вчив нас пісні, ми вийшли на сцену вдвох і в два голоси почали на сцені співати. Вона першим виводити, а я другим. Так вдома моя мама дуже співала мама, і я з нею до цієї пори. І так весь час не обійшовся в школі концерт без мене. Я й не уявляла, як це без мене може бути концерт. І до цієї пори я на сцені, я собі виступаю, мама ходила в церкву, а я, вона не змогла, вже два роки її немає, а я її підмінила. І так ось ми ходимо і співаємо, і я не уявляю, як це може бути. Робота є робота, вона завжди зробиться, і ми робимо її теж, і співаємо, ходимо. Дуже люблю пісні. А яка от перша з маличку ваша пісня, пам'ятаєте, була? Ой, прямо, чи зоря моя вечірня, я ми таку якусь пісню співали. Така. Наспівайте куплет. Зоря моя вечірня, я зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. І дуже велика така честь цим господарям, що саме вони нас приймають першими, наш колектив. Це наша хрещена мати. Аби не вона, ми ніколи б тут би не зійшлися. Вони все зробили, ця сім'я, і Анатолій Миколайович, і Ганна Володимирівна, все зробили для того, щоб утворився наш колектив. Тому що вони побудували церкву за свої кошти, допомагало й населення, а в церкву прийшли
певчі чи півчі. І ось саме з них і почалося. Одні вже відійшли, другі поповнюють їхні ряди. І ми співаємо. Співали спочатку церковні, а зараз взялися за народні. Записали народні звичаї села, народні пісні, весілля, обряди. І веснянки, і купайла, і зимні обряди. Все записано в нас. І чекаємо, коли буде така нагода, що вийде книга про наше село, про звичаї і обряди Кам'яногірки. Кам'яногірка. Це село було і мало багатько назв. Да. І Будьонівка, кажуть, була, і Попівка. Чапаївка, Попівка. І Попівка. Нас дуже було багато. Саме перше це було поселення. Носило назву Попівхутір, тому що належало воно до Животівської Миколаївської церкви. Бачу, ці попові. Пізніше, коли почала будуватися нова вулиця під назвою село, село вже стало Попівкою. А коли вже прийшла радянська влада, то вирішили удостоїти честь високу дуже маршалу кінної армії Будьонному, тому що він тут лишив у нас великий кривавий слід, він розбив військо польське. Люди зустрічали його не з хлібом і сіллю, ненавиділи їх. Три дні вони тут похазяйнували і вийшли з села. А пізніше вже село почало носити назву Будьонівка. Десь в 57-му році перейменували на Кам'яногірку. Тому що тут і камінь рвуть, і кар'єри кам'яні у нас. І тому і село носить назву Кам'яногірка. Але є дані, що село не тільки 17 століття починається, а набагато раніше. Тому що в нас мало хто знає, а в нас є такі таємні кладовища, які відомі, мені вже вони відомі. Два, про яких люди майже не знають в селі. Значить, було поселення ще раніше. Знайшли в одному дворі вербу, як пень від верби відвалився, а там море трупів людських. Черепи. Складені вони були дуже в порядку, не хаотично, а так, як хоронять людей. Значить, щось було. Або вибили, виморили село, знищили, а потім воно народилося знову. Отака назва нашого села. А скажіть, будь ласка, батюшка нічого не каже, що ви так і в Пєвчі співаєте, і мирські пісні? Ні, батюшка нічого проти немає, тому що наш хор вважається кращим церковним у районі. Стільки псалм, як ми знаємо, ніхто не знає, з нами ніхто не позмагається. Тому він навпаки, він гордиться нами, що ми вміємо і те, і все. Про кожну із учасниць ансамблю «Сусідоньки» можна говорити годинами. Ось Катерина Штабська. Повернулася жінка з італійських заробітків в рідне село вже сеньорою. Попросилася до співочого гурту, бо дуже на чужині скучила за українською піснею. Кам'яногірських жінок їй довго просити не довелося. Прослухали декілька пісень в її виконанні та й записали Катерину Родіонівну до свого ансамблю. Сеньоро Катерино, як вам працювалося на чужині? Доглядала старих людей. Вже таких дуже старих? Так, до першої поступила сеньори. Було 83 роки. Через півроку померла. Поступила до другого дідушки. Дідусі було 90, схоронила теж. Похоронне бюро було з України. Поступила до третього? До військ. Так, 96 років і працювала. У нього син був, дочка, ну, дочка так. А син, більшинство син, опікуном був. От і працювала, як би вам правильно сказати,
коли я вже пропрацювала, вже я трошки мови знала, все на світі, але в той момент, коли щось приходило, воно ж, знаєте, відключає просто. Ну, син мені сказав: «Сеньора, якщо, значить, буде папа мій мертв, ти мені телефонуй». Хорошо, все. Ну, коли я побачила, що батько на тонке вже праде, в той час у мене виключило все. Набрала я номера, він мені пронто, а я алло. Він мені пронто, а я алло. Він мені пронто, і я алло, хоп, і відключився. Ну, я думаю, ну що ж, відключився, набираю другий раз. Набрала другий раз, знов та сама пісня, пронто, алло. На третій раз відключається, я включаю знов, не кажу я вже алло, нічого, тільки на кого. Гітлер капут. За 5 хвилин син прибув до квартири, цілує руки мені: «Браво, тут, сеньора, браво, що от так вже відповіла». То скільки ж, Катя, ви похоронили італійців? Троє, за 2 роки. Я приходила, вони коли я... Вони були нормальні. Ну, так. Да. Ти їй допомагала, так? Ні, я не допомагала. Ну, якби правильно вам сказати, в той час, там же ж, якщо 70 чи 75, там доглядачки не потрібно. Коли 90, ну вже... Значить, потрібно. Платили хорошо? На порівняно з нашими вжитками, ми сміття, ще й те вуличне. Кажуть люди, що я лиха, а я нажалася в полі жита, аж двома серпами, а ми били чорнобриві п'єв кочмиску мами, а ми били чорнобриві п'єв кочмиску мами. Боки не меленькі, і з кумами бити, іди, поможи снопики носити, іди, поможи снопики носити. Я раніше був сиротою і виховувався в інтернаті, і зовсім недавно важлива така була в моєму житті подія. Мене всиновили, і тепер в мене є 7 мам. Ну, в Україні, напевно, такого прецеденту ще не було. І, можливо, дійсно ми колись запишемо це в Книгу рекордів Гіннеса і покажемо на весь світ, на всю Україну. Але сьогодні я в своїй родині зі своїми мамами зараз будемо пробувати куштувати пиріжки. Дуже апетитно виглядають, дуже смачний кисіль. І я радий, що в мене тепер є родина. І радий вдвойні, що це співуча родина, тому що дуже гарно мами співають. Ой, у полі конопельки, верху зелененькі, чи всім людям така доля? А чи мені молоденький?
доля, а чи мені молоденький? Як всім людям така доля, перестану журитися. А як мені молоденький, піду в море топитися. А як мені молоденький, піду в море топитися. Біля синього моря лежить камінь мурований, а на тому каменеві стоїть хлопець чорнобрявий. А на тому каменеві стоїть хлопець чорнобрявий. Він руками макає, ще й бровами моргає. Все ж до тої дівчинки, що він вірно кохає. Все ж до тої дівчинки, що він вірно кохає. Допоможи мені, Боже, цю дівчину взяти, хоч худоби не доб'юся, з хорошою наживуся. Хоч худоби не доб'юся, з хорошою наживуся. Сірая худобонька всю бору заляже, тяжко й важко на серденько, як не люба світ заляже. Тяжко, важко на серденько, як не люба світ заляже. Не дивлячись, що того дня було дуже спекотно, але мами-фольклористки не зважали на це. Хотіли, щоб Юрій запам'ятав їхні пісні, адже вони співали для нього від душі. Стоїть козак на чорній кручі, за домі бойна голова. Рядом дівчина чорна брова, в неї розплетена коса. Рядом дівчина чорна брова, в неї розплетена коса. Ой, куди їдеш, виїжджаєш, нещасна доленько моя. Yeah.
Євгоня. Люблю співати. З дому тікаю, щоб скоренько. Діда загодю скоро і побігла. Прибігаю, ще хорошо. Все, люблю співати і бігаю. Все, ну що я скажу? Немає ні пісні, нічого сказати. Пішла доїти, я продоїла 34 роки. З огірками постійно співала, а це вийшла собі замуж за діда в Кам'яновірку. Тут пішла в першу церкву. І звідси з цими дівчатками я пішла далі і далі, і все. Ну і воно якось охота, з охотою йде? Охота. Вже так чекаю того дня, цього вечора чекаю. Як сходимось, я вже нічого в мене роботи нема, вже дід все робить, а я вже туди йду, бо... Ну він не проти того, що ви співаєте? Ніколи. Він завжди каже, бачиш, що тебе привів сюди, та й вийшла в люди. Не буває так, що сусіди кажуть, куди це вона вже пішла? Буває. І що ви на те їм? Куди? На танці, на гульки, на пісні. Там у нас колектив, чекають одне одного. Пісня допомагає в здоров'ї, дає силу. Де не ходю, я вдома, я собі співаю вдома. Які там на гумнат ходять, я собі колишніше такі, які співаю пісні. Завжди співаю цю Воронівку широкою, та й посію хмелю високого. Та й посію хмелю високого, та зізу я роду багато. Та й зізу я роду багато, та й нароблю пива солодкого. Лісом, лісом добиною, гей, гей, о-ха-ха. Лісом, лісом добиною, ну да я, посильсіно драбиною, ну да я. Оцьобою громадила, гей, гей, о-ха-ха. Оцьобою громадила, ну да я, собі ляшка принадила, ну да я. Дала йому принадочку, принадочку, ну да я, вишитою сорочечку, ну да я. Нехай дівки переймають, гей, гей, о-ха-ха. Нехай дівки переймають, ну да я, своїм хлопцям вишивають, ну да я. Ті жіночки, такі всі, знаєте, душевні, такі от, дійсно одна сім'я. І я серед них наймолодша, але перші дні, коли ходила, казала, не піду, мені стидно, я не вмію співати, в мене не виходить. Чоловік до мене каже, ти йди, ти 3 часи співаєш, я 3 часи відпочиваю. І так пішла, і зараз я, коли я не з ними, то це не я. А так, дуже-дуже добрі люди. Дійсно, що мами.
І мене мама дуже гарно співала, і я співаю. І ще прийшла сюди на куток, то дуже були співочі жінки, і я з ними навчилася дуже співати. А ваша улюблена пісня є, українська народна? Та я знаю. Мама, яку співали? Мама завжди співала. Вчора було «Літочко», я сьогодні «Зима». Вчора була з «Миленьким», я сьогодні сама. Вона чого співала, бо осталася дуже вдовою. Я з 3 років батька не знаю. У мене батько погиб на фронті. Мама дуже молодою померла. Вчора було літочко, я сьогодні зима. Вчора була з Мигиленьким, я сьогодні. Сама не можу я співати тієї пісні, що вона співала. Ну, вибачте, мені дуже жалко, звісно. А що для вас сьогоднішній колектив, де ви берете активну участь? Дуже хороший, мені з ними подобалось. Я зразу пішла в церкву, у Пєвчу, а потім вже ми стали співати. Я дуже рада цим колективом, дуже дівчата хороші. Всі мене поважають, я, звісно, старша. Бог Кам'яногірку нагородив гарною землею, працьовитими людьми, ставками, а їх в селі аж 4. Ганя Шпачук запросила до своєї господи Юрія і нашу телевізійну групу. Дуже хотіла показати свою світлицю, яку заквічала рушниками та поликами. Батьківської хати, смак криниці чистої води, і весняний яблуневий цвіт. Хата, моя хата, край села, там, де мене мати народила. Хата, моя хата, край села, ти для мене дорога і мила. Дякую вам, що завітали до моєї скромної світлиці, мій маленький музей, моєї вишиванки. А це я хочу запечатлити оцю вишиванку. Це моя мама, дуже дорога мені і мила, найдорожча і, мабуть, найдобріша в селі була. Вона дуже дорога мені, і ось осталася це така пам'ять від неї. Вона колись вишивала без очок, без канви, отаку гарну вишиванку чорнобривцями, собі сорочку. І тепер я хочу своїй внуці передати, і щоб вона пам'ятала свою прабабушку, яка вона була трудівниця, в неї було 7 діток, і вона ще встигала вишивати дуже гарно. В неї були дуже багато опалики, ми онуки забрали у школу, музей, а це осталося нам така пам'ять від неї. Я хочу вишити, взяти цей узор, перейняти, вишити для своїх онуків, і щоб діти і внуки, і правнуки пам'ятали бабусю, яка вона була працьовита і добра. Скільки б я по світу не пройшов, а в житті було доріг багато, кращого я місця не знайшов. Повертаюсь до своєї хати, тут ми всі збирались за столом і чекали теплий хліб із печі. Тут усе світилося добром, теплотою батьківських очей. А коли закінчувався день і приходив теплий літній вечір, ми співали маминих пісень про печаль недоспаних ночей. Хата, моя хата, край села, там, де мене мати народила. Хата, моя хата, край села, ти для мене дорога і мила. Скільки б я по світу не пройшов, а в житті було доріг багато, кращого я місця не знайшов. Повертаюсь до своєї хати. Бабусю, спасибі, я буду берегти все життя і передам своїм дітям. Вирушаємо на знайомство із Палашкою Гнатіною Коржевською, яка мешкає по вулиці Береговій. Ще минулого року Жанна Іванівна Тарнавська хвалилася, що в Кам'яногірці є баба Палашка.
яка знає на пам'ять більше 300 пісень, загадок та казок. Незважаючи на свій поважний вік, ось-ось бабці виповниться 90 років, а пам'ять має, дай Боже, кожному. Прийшла бабця Палашка на посиденьке до Марусі Шпачук із сусідкою Ганею Шпачук. От тут бабця Палашка дала волю спогадам і пісні. Ви корінна сельчанка, так? Так, да, так. Да. Тут народилися? Тут народилася і тут жила, та й до самої старости. Я там тако, але роблю. Отак попросила Ісуса. Ісусе, прошу тебе, поможи мені, щоб я сьогодні робила. І сапаєте, і копаєте, і сапаю, і копаю, і все на світі. Я єдина на світі, ніхто мені не допомагає. Але скучаєте самі вдома? Ну, та й так, привикаю вже, та й що зробити. А на балачки до кого ходите? Нікуди не йду, нікуди. І до вас дівчата не приходять? А, та й що, там старе кому потрібне. Ну, дивіться, які молодиці сидять сусідки біля вас, та й ви що, не здибаєтесь? Ну, близько, то вже як щось треба, то гукну, чи Марісі, чи Ганя йде. Потім, та й... От Маруся і Ганя кажуть, що ви дуже гарно співали і ще співаєте, і багато, багато колишніх пісень знаєте. І я геть сама дивуюсь, думаю, як вони помістились в мене в голові. І ж не забула, ну деяких я й забула трохи, а то більшість нагадаю і співаю сама. Але я дуже-дуже співала, така сама. Оце сіла віддихати на пеньочку під шопою. І всі пісні переспіваю. І ні за що не думаю, окремішні переспівала. І все, це я віддихнула і йду робити. Оце пісні вам, мабуть, Палашко Гнатівно, дають силу. Може бути. Ну, то обов'язково я всі пісні переспіваю. І так, кажуть, людина, яка співає багато, вона... добра людина, не зла людина, оце... а та, де понура, не співає, то так, яка вона? Я так то не раз думаю, їй бо то слаба ж людина, котра не співає. А якої зараз пісні заспіваєте з дівчатами? Ой, з-під того терену, із високого дерева, там дівчина гуляла, там дівчина гуляла, ей, там дівчина гуляла, ей, на молоття гукала. Постійка молодчику, ей, постій розкрасавчику, ей, поговору я з тобою, поговору я. Ей, поговору я з тобою, ей, ночу й ніченьку за мною. Ой, рад би я, дівчино, ей, ой, рад би я, красная, ей, ще чотири ночувать. Ой, потихеньку, поленько, там за горами грім гримить. А мого мило усі люблять, я мене серденько болить.
Ой, покотився камінь з горки, та й нечаяно в воду впав. Ой, оженився мій миленький, та й не покращу мене взяв. Щоб була знала, що ножик в морі, то була б не купалася. Щоб була знала, що милий кине, то була б не влюблялася. І все. А ви часто закохувалися? Ні, я й зараненька замуж вийшла, бо... Чи я сама не знаю, я вийшла, ще й 20 не було. Я сама в хаті, а такий прийшов, що не мав де дітися. Та й це так і вийшла замуж. Через то. Але... Ні, не було, хлопці то були, але в мене такий дурний характер. То штани в нього трахкають, як йде зо мною. То щось так, щось. І я його, це тільки один вечір там пройдусь. І все, вже він мені щось казав паршиво, такого щось, лепече. То я дуже придирчива була. Перебирали хлопці. Да. Та й так, не було в мене таких постоянних вхажорів. І так, і цей прийшов, та й пішла. Ще й було, може, й була б не пішла, але мама, йди, йди. Бо ще старша була в мене сестра. Та й вони не хотіли, як вже цей трапляється вроді йти. Та й так і пішла. Думала, що я його вижену, не буду з ним, а він як причепився. Та й все. Та й так і дожили віка. Він помер, а я осталася. Але добрий був? Ну, не бив ніколи, але дуже крикливий якийсь. Це такого. Все до мене чіпляється. Кричить на мене, така там всяка придумує. А я коло шопи порлую, та й сміюся. А він, що ж ти йому скажеш? Як воно дурне та ще й глухе. Що це я не обзиваюсь і не сварю. Він мені нічого та не помагав, він такий лінивий був видко. Я прийду з роботи, та й накопаю картоплю. А тоді сіяли бараки тако через три рядки. Ну, копаю, накопаю, тако багато, що сама здивуюся. А він каже, іди, поможеш носити. Прийшов, каже, а, це стільки нарила, то й вибирай. І не і обернеться, і піде, і все. А мені так було легко. Я вибрала і поносила, і геть слова не сказав далі. А скажіть, будь ласка, от кажете, що не допомагав, а ви ж йому їсти варили? Варила? Ну то що зробити? Варила я їсти, і я... А я того, чого до нього не чіплялася, я тільки казала, бери, покинь мене. Я зробила перший аборт. І не, дітей не стало. Бери, покидай, йди, хтось наведе тобі ще. Та й що я піду, як тобі снилось, що я тобі судьба? Хоч трішки любили його? Щоб так дуже. У мене не було такої страшенної любові. Ні, я якась без любви. Видко, не знаю, щоб влюблялась так. Ні. І хлопці так от, як ходили. У мене якась нальотна. Нальотна любов була. Щоб так дуже, я до душі ніколи не брала. До ворожок ходили частенько? Ні. Не. Боялася, щоб не сказала, що я помру. Кажуть, що у кожному селі є своя відьма. Ви таких знали? А я тепер кажу, що тепер всі поголовно відьми. У мене, як стали робити, то не можна було тримати ні корови, нічого. Та й що, а я стара, вже я нічого не знала і нічого не хочу знати. Та й що це таке було, живеш, та й... А зараз вже чекаю тільки про смерть, так думаю, та й починаю співати. Ой, ти, дівчино, ти запашне є зілля, не взяв я тебе, то просю на весіль. Не проси мене, а проси свого роду,
щоб ти женився, що місяця, що год. Щоб ти женився, в селі дівки не стало, щоб над тобою сонечко не сяяв. Щоб ти женився, як той туман по лісі, щоб ти нажився, як горобець у стріці. Бабуся Палашка говорила й говорила про свою долю, про працю, і вдома, і в колгоспі. А наспівуючи старовинні пісні, немов з ними поверталася в свою молодість. Ой, дівчино, молода я, шухай собі молодця, бо я завтра рано їду із другою до вінця. Ой, козаченьку, я не дуже тороплю, як ти будеш вінчатися, а я прийду подивлюсь. Ой, прийшла же та дівчина, стала собі при стіні, оббіляли козака сльози ще раніше, як її. А священник був сердитий, громким голосом сказав: «З котрою дівчиною приступаєш до вінця? Ой, чистею дівчиною, що за рученьку взяв? Ой, чистею дівчиною, що все літо прогуляв? Ти, дівчино, йди додому, ти, кохана, йди сюди. Ой, тепер я добре знаю, що ти мила я моя». І все. В селі тільки й мови. Спасибі Жанні Іванівні Тарнавській. Якби не вона, не було б в селі ні церковного хору, ні фольклорного ансамблю сусідоньки. Вона наш генератор, яка веде за собою село. Та й голова Скоморожської сільської громади, до якої входить село Кам'яногірка, Олексій Ткачук, теж такої думки. Прямуємо праздникувати зараз до Палашки та Миколи Галушко. Ваш чекати, просимо вас усіх до хати, а кому цих борів?